Шалом і ласкаво просимо на програму Вехавто Ізраїль, що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зара Авраам, розташованому в Ізраїлі. всі курси в інституті викладаються на євриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком піст є основним для божих чоловіка або жінки, тому що молитва це необхідність. Якщо ми не будемо присвячені молитві, тоді ми не будемо присвячені служінню Богові. Ми можемо казати різні речі, але в реальності ми обманюємо себе. Люди, які є справжніми слугами Бога, воїни в молитві, вони розуміють, що без молитви ми не можемо нічого робити. Ви подумайте про месію він Божий син, але часто, коли ми бачимо його в новому заповіті, в Євангеліях, про нього сказано як про сина людського. у цьому твердженні син людський багато значень, одне з яких що він являє приклад для нас. Ми довідуємося про те, як нам слід жити, як має поводитися людина, яка перебуває у взаєминах заповіту з Богом через те, що зробив Месія. І ми багато разів бачимо, що він молився, молився, навіть цілу ніч. Коли востаннє ви провели цілу ніч, молячись самі, Месія робив це часто, і ми маємо бути людьми. Присвяченими молитві, Що ж, візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною в Євангелію від Матвія, шостий розділ. минулого тижня ми казали про молитву. а цього тижня ми кажемо про те, що дає нашій молитві силу. Як я кілька разів нагадав вам минулого тижня, посту без молитви не буває. ми постимо для того, щоб додати більше помазань. Більшу силу, більший акцент нашому молитовному життю. Саме про це єшуа і навчатиме у цьому розділі. почнімо Євангелія від Матвія, 6 розділ, 16 вірш. він каже тут: а як постите? То не будьте сумні, як тілице міри тут знов таки мова про тих людей, які кажуть, що вони учні, що вони від Бога, що вони його послідовники, але в реальності вони не присвячені справам Бога. Отже, месія каже: не будьте сумні, як отіли це міри, Вони, бо змінюють обличчя свої. Для чого? Для чого вони змінюють свої обличчя. Щоб бачили люди. Що постять вони? Отже, вони постять для того, щоб люди бачили їх і казали. О, ця людина постить. Ця людина така духовна. Ця людина живе жертовним життям для Божих справ. Месія каже, не будьте як вони. Продовжуємо. Він каже, по правді кажу вам. Вони мають уже нагороду свою. Це знов таки означає той факт, що люди помічають так Він постить отак, мабуть, він релігійний. Це і вся нагорода, яку одержать такі люди. Вони сподіваються, що насолоджуватимуться цією нагородою, що вона принесе їм задоволення та благовоління. Але це не так. люди помічають, що вони постять. Месія ж каже щось інше. Подивіться 17-й вірш. А ти На цьому робиться акцент, щоб показати дихотомію, різницю. «А ти, тобто справжній учень, коли постиш, зроби що? Намасти свою голову і лице своє вмий. Це радикальне твердження. Сьогодні згідно з юдейським законом, коли ви постите, ви навіть не повинні чистити зуби ви на час посту маєте цілком відкинути себе. Ми звичайно розуміємо, про що каже Месія. Йдеться не про спільний піст. коли всі знають, що ми постимо, всі постять. Тут ми кажемо про індивідуальний піст. Він каже: коли постиш, умийся, намасти свою голову для того, щоб ніхто не знав, що ти постиш. 18-й вірш, щоб ти посту свого не виявив людям. «А», каже він, «а отцеві своєму, що в тайні і отець твій, що бачить таємне. Віддасть тобі, він компенсує, він відплатить тобі. Як? Він зробить це відкрито, явно. Отже, справді є результат нагорода, помазання, які приходять через піст, але ми маємо робити це таємно, особисто. Повертаючись до минулого уроку, ми дещо бачимо. Молитва особиста ви йдете у відокремлене місце і постите, ви не кажете людям про те, що ви постите. Це таємниця між вами та Богом. Насправді, ви поводитеся так, що приховує той факт, що ви постите. Це треба знати тільки Богові. Ви це робите в таємному місці і Бог, який прихований від світу, але бачить у цих таємних місцях. Відповість 19-й вірш Месія каже не складайте скарбів собі на землі. Ми кажемо про те, як піст посилює дає помазання нашим молитвам. Але для чого? Яка наша мета? Що ж, наступна частина шостого розділу пояснить нам, у чому ми маємо бути зацікавлені? Ще раз. Не складайте скарбів собі на землі. Чому земля це те місце, де винищують міль та іржа. Слово винищують означає прояв, але використане з префіксом, з літерою альфа, який надає негативного значення. Таким чином міль пожирає, іржа винищує і скарби зникають. Ось що каже тут Месія. Всі ці речі, які ми збираємо на землі, одного разу, стануть невидимими. Вони зникнуть, вони будуть зруйновані, вони не мають значимості, яка перебуває. Отже, поставте собі запитання ми всі інвестуємо. Вкладаємо в щось своє життя, Ми хочемо чогось натомість за нашу роботу, наші зусилля, нашу діяльність. Питання в тому, чого ми хочемо. Чи хочемо ми того, що в остаточному підсумку зникне, того, що розчиниться, того, що не має значимості, яка перебуває чи ми будемо людьми, які вибирають те, що має вічну природу, що перебуває коли я кажу вічну природу, я кажу у зв'язку з царством. отже, Месія каже: не складайте це веління, не складайте скарбів собі. На землі, де вони в остаточному підсумку знищаться, де нищить їх міль та іржа, і де злодії, підкопуються і викрадають. Це відбувається або природним чином, або через ворога. Що Месія тут каже? Якщо ви виберете земні скарби, вони зникнуть. І ви зазнаєте втрати. Скарбиці ці зникнуть. отже, не вкладайте в серці, не ставте цілями у своєму житті. Те, що одного разу буде вами втрачено. Він каже, 20-й вірш. але це слово для позначення контрасту. він каже, складайте ж собі скарби, де? на небі. І ось що мені подобається в цьому. Ви бачили в нашому вивченні п'ятого і тепер шостого розділу. Ви бачили, як знову і знову використовується слово небеса? А небеса це часто синонім Божого царства. отже, коли він каже на небі, він каже про царство. Чому треба збирати там? Він каже, де ні міль, ні ржа їх не нищить, і де злодії, до них не підкопуються та не крадуть. Далі він каже щось дуже протверезне. 21-й вірш Бо де скарб твій, там буде і серце твоє що це означає, Коли використовується слово серце. Нам слід розуміти, що йдеться про думки. Письмо каже, які думки в серці людини, така й вона, отже, де скарб твій, там буде й серце твоє. Якщо ваш скарб у цьому світі, то й серце ваше буде в цьому світі, що означає, що ви мислимете дуже по тілесному. Приземлено дуже по-світськи. А коли ми думаємо по-світськи, якщо такий наш настрій розуму такий напрямок розумового процесу, Знаєте, хто це бачить? Письмо каже, що це бачить сатана. він гарчить як лев, шукаючи кого пожерти. А кого він шукає? Людей із світським налаштуванням розуму. Коли ваш розум налаштований на світське, ви тим самим кажете, Сатано, приходь, яка твоя природа? Він каже, мене звати сатана. Що означає супротивник? Він каже, я хочу принести лихо в твоє життя. Я хочу, щоб ти мав біль, мав дискомфорт. Я хочу зруйнувати твоє життя. Отже, коли ви мислите по-світськи, ви тим самим кажете, сатані, принось усе це. Саме це я вибираю. Месія застерігає нас. Він каже: знову подивіться на текст 21-й вірш. «Бо де скарб твій, там буде й серце твоє. Якщо ваш скарб у цьому світі, ваш розум буде налаштований на світ. А якщо ваш скарб у Божих справах. У царстві тоді ваш розум буде налаштований на царство. і що ми довідалися минулого тижня. Коли мій розум налаштований на царство, це дасть мені доступ до сили царства. і через цю силу я проявлятиму Божу славу. Ви скажете, а де це вчення? Дуже просто. пам'ятаєте Господню молитву? Бо твоє є царство, і сила й слава навіки. отже, це процес. Якщо мій розум налаштований на царство, то замість лиха, що я запрошую у своє життя, Божу силу. Навіщо для якої мети Щоб проявилася Божа слава. І дозвольте мені пообіцяти вам, будучи інструментом Божої слави, ви будете наповнені радістю, матимете таке задоволення, ви будете такі щасливі, коли Божа слава являтиметься вам та через вас. Саме цього бажає не шама, внутрішня людина, дух людини, тільки будучи інструментом Божої слави, «Ви матимете цю радість. Продовжимо читати. Він каже: буде скарб твій, там буде й серце твоє. 22 22-й вірш. Месія застерігає нас про те, на що ми дивимося. Він каже: Око, то світильник для тіла, що він має тут на увазі? ви запалюєте світильника? Або вмикаєте його для того, щоб бачити, отже, він каже про те, на що ми дивимося: світильник джерело освітлення для тіла це око. Тож, як око, твоє буде здорове, якщо ви бачите все правильно, якщо бачите все здорово з Божої перспективи, то й усе тіло твоє буде світле, ви матимете освітлення всієї вашої істоти. А це означає, що ви знатимете істину, ви житимете в істині, і ви прийматимете мудрі рішення, ви матимете правильну перспективу. Але зауважте, двадцять третій вірш. А коли б твоє око лихе було, що означає, що якщо ви дивитеся на все неясно, на підставі необ'явлення зла, тобто поглядів цього світу, він каже, то й усе тіло твоє буде. Що? Усе тіло твоє буде темне, двадцять третій вірш друга половина. Отож, коли світло. Що в тобі є темрява, то яка ж то велика та темрява? Ось що відкриває тут Месія. Якщо ваш розум не налаштований на царство, ви будете повні темряви. Ви не бачите явище, як вони є. І зрозумійте, коли ми кажемо про темряву, ви знаєте, хто приходить мені на розум? Той, кого ми нещодавно згадували, сатана. Темрява його поле діяльності. Він батько неправди, неправда, обман, темрява все це свідчить про одне й те саме. сатана любить боротися коли бойовище темрява. І якщо ви бачите явища з погляду світу, якщо ви їх бачите з погляду зла, тобто поза божою волею, ви потрапляєте в поле діяльності сатани. На його бойовище, і тоді він матиме перевагу своєї рідної стихії, і приноситиме хаос у ваше життя. Що це означає? Він приноситиме лихо, ось так. Це просто але коли я бачу все з Божого погляду, що тоді відбувається? Сатана поза своїм середовищем. По чому так важливо, щоб ми ходили в світлі? Що це означає? Ми приймаємо рішення, ми поводимося в світлі Божого об'явлення нам. отже, читаймо уважно, він каже: отож, коли світло, що в тобі є, темрява, то яка ж то велика та темрява? 24 24-й вірш ніхто двом панам служити не може. Буквально порядок інший. Він каже: ніхто не може двом панам служити. І Месія показує дуже важливу дихотомію. У письмі і одна з них нам нещодавно трапилася. У письмі ми маємо величезний перелік дихотомії. Ми бачимо світло, темрява, добро, зло, правильно, неправильно, праведний, нечистивий, усе це. І тут месія каже те саме: є два вибори те, що є Божою волею, та те, що нею не є. Два вибори. Ви служите Богові, або служите грошам. він сказав про ворога і коли наша мета гроші, тоді знаєте що? Ми служимо дияволові. у такому разі, ми маємо з ним спільні взаємини, спільну мету. Спільні зусилля, месія тут каже: ніхто двом панам служити не може, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматись одного, а другого знехтує. Не можете Богові служити і мамоні або грошам. Це просто неможливо. Ми бачимо, що якщо ціль, багатство якщо воно ваша мета. То ви кажете Богові ні, ви кажете йому, я не хочу твого впливу в моєму житті. Не хочу твоєї волі. Я все робитиму за своїм вибором. Але зрозумійте, роблячи так, ви вибираєте темряву і ви вибираєте поразку. Це не важко зрозуміти. Бог робить вибір дуже дуже легким щодо того, який з них правильний та який неправильний. Питання в тому, який вибір зробимо ми. 25-й вірш. Через те кажу вам, не журіться про життя своє, що будете їсти та що будете пити, ні про тіло своє, у що зодягнетеся. Отже, Месія дає дуже чітку вказівку, що про ці речі не треба турбуватися. Про їжу, питво та одяг, він каже. Чи ж не більше від їжі життя, а від одягу тіло?» і продовжує 26 й вірш. Погляньте, приділіть цьому пильну увагу. Він каже, погляньте на птахів небесних, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні. Та, проте ваш Небесний Отець їх годує. І продовжує. Чи ж ви не набагато цінніші? За них слово багато має важливе значення. Тут сказано «малон діаферете». Що це означає? Набагато ви набагато перевершуєте. отже, він робить це твердження дуже сильним. Кажучи, чи ж ви не набагато цінніші за них? Ми можемо перекласти буквально. Хіба ви не набагато переважаєте їх за цінністю? Бог дбає про них. Цю передачу я записую в зимовий час. Зараз мене в Ізраїлі, а в іншому місці. І тут холодно. минулого вечора я прогулювався і подумав про себе. Ось птах. Ось кішки, ось собаки на вулиці. А тут так холодно. Вранці я вирушив до студії, щоб записати це відео. Зустрів ту саму кішку, яку бачив учора ввечері. Я чую птахів на деревах, бачу голубів на вулиці. вони пережили цю дуже холодну ніч. Як їм це вдалося? Завдяки вірності Бога. Про це то Месія й каже тут. Він каже: погляньте на птахів небесних, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні, та проте ваш небесний отець їх годує. хіба ви не набагато переважаєте їх за цінністю? Чи ж ви набагато цінніші за них? І далі хто ж із вас, коли журиться, він каже, не журіться, не турбуйтеся про ці речі. Чому хто ж із вас, коли журитеся, зможе додати до зросту свого бодай ліктя одного? Чи можете ви змінити те, коли ви помрете? Він каже: ні, додати життя ви собі не можете. Це не ви маєте право. і про одяг, чого ви клопочетесь? погляньте на польові лілеї. Як зростають вони? не працюють ані не прядуть. А я кажу вам, що й сам Соломон у всій славі своїй не вдягався отак, як одна з них. Отже, Бог дбає про природу. і ми розуміємо, що ми маємо набагато більшу цінність, ніж вони. чому я це кажу? Повернувшись до створення світу. Ми бачимо, що було створено останнім. Шостого дня, згідно з традицією, наприкінці шостого дня, перед самим шабатом, Бог створив людину чоловіком, та жінкою створив їх. Чому? той факт, що люди були створені останніми, показує, що ми були в центрі Божого задуму. Все решту Бог приготував. Для людини, ось чого він навчає, і ось чому він каже: хіба ви не набагато переважаєте їх за цінністю? Якщо вже вони це мають, довіртеся мені, він каже: подивіться на заключну частину 30-го вірша. Він каже, маловірні, такими ми буваємо, коли дбаємо про ці речі. Маловірні, не тривожтеся кажучи. Отож не журіться, кажучи, що ми будемо їсти, чи що будемо пити, або у що ми зодягнемось. Бо ж усього того погане шукають, але знає отець ваш небесний, що всього того вам потрібно. Ось як це просто він знає всі наші потреби і він благословенний Бог. Він щедрий Бог. він довів, що гідний довіри віри. він дбає про природу. Він одягає траву. Що тут сказано? він каже про траву. Я пропустив це місце, але подивіться 30-й вірш. Він каже, і коли польову ту траву що сьогодні є, а завтра до печі вкидається, Богу так зодягає, скільки ж краще зодягне він вас. І він каже маловірні, не турбуйтеся про ці речі. Бог дбає про нас, але є умова. одна умова бути у взаєминах заповіту з ним. Яка друга? Що ж до цього ми зараз і підходимо. Дуже важливе місце письма. Що він каже. подивіться, будь ласка, наш текст 32-й, 33-й вірш. Він каже: Шукайте ж найперш царства Божого і правди його. Це має бути основою нашого розумового процесу. Не турбуватися про їжу, питво, одяг, що ми маємо, чого не маємо. Нам треба розуміти. Що якщо ми у взаєминах заповіту з Богом, ми маємо непохитне сподівання на царство, і це сподівання має спонукати нас думати про що? Думати про Боже царство? І зауважте, як Боже царство та праведність ідуть руч обруч, Коли ви раніше шукаєте царства, яка буде ваша головна мета? Праведність. Життя відповідно до Божої істини, Кілька тижнів тому ми довідалися про нерозривний зв'язок між істиною та праведністю. Праведність проявляється тільки через Божу істину. Отже, Месія каже: Шукайте ж найперш, це пріоритет царства Божого і правди його. І далі він каже: а все це вам додасться, це обітниця від нього. Їжа, питво, одяг, всі ці фізичні речі необхідні для вас. Не турбуйтеся про них, Думайте про царство і живіть на підставі Божої праведності. Робіть те, про що Бог каже як про правильне. Те, про що Бог каже як про неправильне, відкидайте коли робитимете так, Бог явить вам своє забезпечення. Він знає, що ви потребуєте всього цього, і воно додасться вам. 34-й вірш. Отож, не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе само поклопочеться, що означає, розбирайтеся з сьогоднішніми проблемами. Не журіться, це слово може перекладатися, як не тривожтеся, не турбуйтеся або як не переймайтеся. Розбирайтеся з проблемами сьогоднішнього дня, але не журіться про завтрашні проблеми по дню зараз. Якщо ви дуже занепокоїтеся майбутнім, це заважатиме вам правильно поводитися сьогодні, так, щоб це проявляло Божу праведність та славу. Він каже кожен день має досить своєї, чого. Для кожного дня свого зла буде зле завтра. Вам треба розбиратися сьогодні, з тим, що проти Божої волі. Розбирайтеся з цим сьогодні, а завтра буде новий бій, нова проблема, нове покликання від Бога. І останнє, що я скажу сьогодні, коли ви переживатимете Божу вірність, а ви переживатимете, коли ви переживатимете Божу вірність сьогодні. Це зростить вас, зміцнить вас, і ви не будете маловірними. Ви матимете велику віру, коли зіткнетеся зі злом завтра. час закінчився. Нехай Бог вас рясно поблагословить. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш веб-сайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є і у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса. У вашому. Ходінні з ним шалом з Ізраїлю!